Учні проводять у школі 5-6 годин щодня. На рік це майже 1000 годин, а за 11 класів – більше 450 днів. Багато, а вже ж? Саме тому важливо, щоб школа була якісною, а кожна хвилина у ній – радісною та щасливою. Що ж робить школу якісною? Перш за все – люди, а потім вже стіни і красиві парти. Мікроклімат, створений учнями та вчителями, мотивує щодня із задоволенням йти до школи. Якісною школу роблять цікаві уроки. Вчителі дають можливість висловити власну думку, вчать не боятися помилятися. А ще пояснюють, як застосувати знання у житті. Комфортне освітнє середовище також надихає йти до школи і досягати результатів у навчанні. Гарне освітлення, зручні меблі, чисті аудиторії і вбиральні, смачне і здорове харчування, мотивуюче середовище – такі прості речі роблять школу якісною. Підтримує якість освіти у школі директор. Він або вона, друзі учнів і партнери вчителів, облаштовують середовище і мотивують усіх учасників освітнього процесу розвиватись. В Україні майже 15 тисяч шкіл. Зробити їх якісними може кожен. Місцеві громади – ресурсами, директори – розбудовою системи якості освіти, вчителі – своїм професіоналізмом та цікавими уроками, учні – бажанням вчитись, а їхні батьки – залученістю у шкільних процесах. Зробимо школи якісними!